викрадали профілі у соцмережах і ними торгували. Зазвичай полювали злочинці на відомих людей, чиновників та представників Феміди. Серед жертв хакерів є низка посадовців Київщини та голова одного із районних судів області. Співучасники угрупування змогли зламати їх облікові записи та месенджери за допомогою підконтрольного віртуального серверу. Такі незаконні послуги коштували близько 3000 доларів, залежно від складності та обсягів роботи. Розраховувалися з хакерами у криптовалюті, а також на електронні гаманці російських небанківських платіжних систем, заборонених в Україні. За інформацією СБУ, лідер угрупування систематично виїжджав за кордон, у тому числі до Російської Федерації. Його основною клієнтурою були громадяни РФ та вітчизняні приватні детективи. Наразі перевіряється можливий зв'язок чоловіка із російськими спецслужбами. Під час проведення обшуків за місцями розміщення серверів правоохоронці вилучили комп'ютерне обладнання та банківські карти. Усі вони будуть направлені на експертизу. Слідчі дії досі тривають.